ніжнім місці, в ніжнім парку сліди історії стоять. З граніту зроблені солдати, нам про минуле хочуть розказати. І кожен з них розповідає про ті події, ті роки, коли фашисти роздирали країну нашу на шматки. Вже майже немає серед нас ветеранів, тих людей, які своє життя віддали за наше краще майбуття. Але ми пам'ятаємо про них. Ви повинні знати, що пам'ять – це особливість людини. Поки людина пам'ятає, вона жива у людських серцях, у людській пам'яті. Просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто загинув, помер від ран, захищаючи свободу і суверенність України. Спать любим всех солдат.